Батько з 10-річним сином йшли по узбіччю, коли у їхній бік на тротуар раптом вилетіла машина. Водій був із явними ознаками алкогольного сп'яніння, тож не дивно, що з керуванням не впорався. Легковик збив хлопця і врізався у припаркований автомобіль. Швидка і поліція оперативності не продемонстрували, і очевидці аварії ледь не влаштували самосуд. Шофер виходити з машини відмовився, тож його витягали вже силою. Поліція встановила, той не мав при собі водійських документів і керував чужим транспортом. Постраждала дитина в результаті ДТП отримала забої та перебувала у шоковому стані. Так в'їжджають на бордюр, і там дитина йшов по тротуару туди, в магазину. І він ударяє дитина і отця зачепляє. У дитина там стрес шоковий. Вот. Ну, ми винесли води, там йому дали. Скору помощь ждали много. І поліцеї теж много ждали времени. Ну, він тут возмущався, тут бігав, потім він закрився в машині. Там дівчинки його хотіли достати оттуда, мама чи папа, я не знаю, хто там. Ну, суть того діла, що тут ребята много. Його так хотіли побити, що убити.